Привіт, друзі! Ви на каналі Рух ТВ. Маємо позитивні новини для нашого клубу і відразу хочемо поділитись ними з вами. Отож, до розташування команди повернувся бразильський півзахисник Талес Бреннер де Пауло, який частину весняного чемпіонату провів у фінському клубі Купс. Отож, спілкуємось з Талесом. Талесе, привіт! Як настрій, як справи? Hola, estou bem. Дякую, у мене все добре. Щасливий повернутися в рух і знову побачити своїх партнерів по команді. Скажи, будь ласка, чи стежив ти впродовж всього цього часу, відколи в Україні розпочалось повноцінне вторгнення Росії, за тими подіями страшними, які відбуваються зараз тут в Україні, і чи не страшно тобі було повернутися сюди, зважаючи на усю цю ситуацію? Звичайно, я слідкував за новинами. Кожного дня стежив за ситуацією в Україні. З початком повномасштабного вторгнення Росії я поїхав в оренду в Купс. Але я дуже щасливий, що повернувся до Львова. Сподіваюсь, війна якнайшвидше закінчиться. Скажи, будь ласка, як твоя сім'я, твої рідні, твої друзі, почувши, що ти приймаєш це рішення повернутися в Україну, де йдуть бойові дії, як вони відреагували, чи не пробували вони, можливо, тебе відмовити від цього рішення? Справді, моя сім'я хвилюється, але вони розуміють, що я буду у Львові. Вони знають, яка тут ситуація. Насправді, у Львові дещо спокійніше, ніж у інших регіонах України. Вони знають, як в Русі до мене ставляться. Я їх заспокоїв. Талесе, ми знаємо, що тобі особисто телефонував президент клубу Григорій Козловський, який був зацікавлений у тому, щоб ти повернувся. Які слова він тобі говорив у телефонній розмові, які слова він шукав, аби, можливо, переконати тебе, щоб ти все ж таки повертався до нас? Я був дуже щасливий, коли до мене зателефонував особисто президент клубу Григорій Козловський. Також мені телефонували керівники та тренери команди. Вони запитали, чи я зацікавлений у поверненні в рух. Запевнили, що я є важливою частиною цього масштабу. Проекту. Насправді я дуже зрадів, відтак з легкістю прийняв рішення повернутися в рух. Талесе, ми знаємо, що ти дуже добре зарекомендував себе у фінському Купсі, як ми вже говорили раніше. Зокрема, ти провів 8 матчів, відзначився 2 забитими голами і також 2 результативні передачі віддав. Як загалом ти оціниш цей період часу у цій команді? Це був досить продуктивний час в моїй кар'єрі. Я провів декілька місяців у Фінляндії, грав у хорошій команді в непоганому чемпіонаті. Мені все подобалось. Забив декілька голів і віддав кілька асистів, але насправді я хотів повернутися в рух. Також ми знаємо, що тобі пропонували залишитись у цій команді. Все ж таки, чому переважив рух? Можливо, керівництво не знайшло правильних слів тієї команди, чи що саме тебе спонукало все ж повернутися? Насправді, керівництво Купсу прагнуло, аби я в них лишився. Пропонували хороші умови, але після розмови з президентом руху Григорієм Козловським, з керівництвом клубу, я прийняв рішення повернутись. Вони мене запевнили в проєкті і вони переконали мене приїхати в Україну. Сьогодні ти вже провів своє перше тренування на базі руху. Як команда тебе прийняла, з якими емоціями, і які в тебе загально емоції від сьогоднішнього тренування? На тренуванні всі були веселі та щасливі, що я повернувся. Керівництво та тренери також раді, що я приїхав. Сподіваюсь, я зможу допомогти команді. Буду робити все якнайкраще. Чого очікувати від руху у новому сезоні, на твою думку, і які особисті цілі ти перед собою ставиш у цьому сезоні? Я тут дуже хочу бути корисним команді, це найголовніше. Вірю, що наступний сезон буде для руху успішним. Головне, щоб все було добре в Україні. Чи можеш ти сказати, що рух для тебе – це вже особливий клуб? Так, насправді особисто для мене рух – це вже особливий клуб. Те, що для мене тут роблять, як до мене ставляться – це щось особливе. Я теж стараюся відповідати взаємністю. Очевидно, що твоя сім'я турбується і переживає за тебе. Скажи, чи зараз вони більше читають новини, що відбувається в Україні? І взагалі, що у твоїй країні думають про ці всі події, які зараз відбуваються на нашій території?
Зараз у Бразилії про війну в Україні згадують не так часто, але все одно згадують про всі ці події. Ми прекрасно розуміємо, що зараз такий час, що в будь-якій країні світу, в будь-якому місті може бути небезпечно. Не розумію, що у Львові порівняно з іншими містами все спокійно. Ми знаємо, що ти повернувся в Україну не один, ти взяв з собою дружину. Знову ж таки, чи не страшно твоїй дружині? Моя дружина хвилюється, як і будь-яка людина на даний момент в Україні. Ми вчора приїхали до Львова. Одразу поселились в готель поруч з нашою тренувальною базою. Президент клубу дбає про наш комфорт. Він робить все, аби ми були в безпеці. Зараз все гаразд. Зараз ціла Україна вже понад 4 місяці живе в реаліях, коли лунають повітряні тривоги, коли потрібно йти в укриття і дбати про свою безпеку. Чи відомо тобі, що таке тривога, і чи знаєш ти, що потрібно робити, коли вона лунає? Коли лише почалась повномасштабна війна, я чув сирену повітряної тривоги. Відчуття не є приємними. Я сподіваюся, що війна якнайшвидше закінчиться, адже люди в Україні заслуговують на мир, а також увагу та допомогу від цілого світу. Попереду футбольний сезон, і очевидно, що 99%, що він все ж таки пройде в Україні. Які в тебе очікування від сезону? І знову ж таки, що ти думаєш про цю всю ситуацію, про ту агресію, яку зараз Росія проявляє в сторону України? Наскільки мені відомо, чемпіонат відбудеться в Україні лише в деяких містах. Звісно, це вже буде інший чемпіонат, ніж був до цього. Не всі клуби зуміють взяти участь в новому сезоні. Склади в більшості команд теж поміняються. Ми будемо більше цінувати те, що в нас було в футбольному плані. На жаль, Росія напала на Україну. Я дуже хочу, щоб війна закінчилась і всі змогли повернутися до нормального життя. Талесе, я дякую тобі за цю відверту розмову. Бажаємо тобі вдалого сезону, гарних голів, гарних моментів і сподіваємось, що для усіх нас він буде вдалим, спокійним і, головне, під мирним небом. Друзі, дякую за те, що ви були з нами. Слава Україні! Героям слава!